наша Тернопільщина багата цікавими фестивалями. Унікальна культура, історія та події, майстерність та мистецтво створюють незабутню атмосферу кожного фестивалю. Але часом народжується новий фестиваль. І найкраще, якнайскоріше, поспішити до нього в гості. Особливо, коли свято закликає до себе дітей та дитячі колективи. У місті Монастириська, у музейному комплексі «Лемківське село» – фестиваль юних лемків. Всім привіт! З вами Телевітамінки! Сьогодні ми у Лемківському селі. І сьогодні ми побачимо багато талановитих художників, писанкарів та багато-багато дітей. Сьогодні ми на першому дитячому фестивалі «Лемківські пацюрки». Про що розкаже і що покаже нам фестиваль «Лемківські пацюрки»? Дякую! Лемки своє зелені свята називали Русаля. Гайда подивимось! Русаля – лемківські зелені свята або трійця, яку відзначають у сьому неділі після Великодня. У давнину це свято було пов'язано з вшануванням дідів-прадідів та свого роду. Адже кожен рід, кожна родина має своє коріння. Свято Трійці або сходження Святого Духа на апостолів у лемків святкували 3 дні. Напередодні цього свята всі хати-хижі прикрашали липовими або ліщиновими гілочками. Ці гілки потім протягом року були оберегом родини. До депортації лемків з їх рідних земель свято Русаля було головним святом пастухів, адже мали лемки і вівці, і другу худобу. І випасати їх у Карпатських горах довіряли найдосвідченішим. Відзначали свято Русаля на пасовиськах та у лісі. Макс, іди сюди! Лемківське село приймає етнографічний мистецький дитячий фестиваль «Лемківські пацюрки» вперше. Тут діти співають на лемківській говірці, танцюють народні танці та переймають майстерність у досвідчених майстрів. А гості багато чого дізнаються про побут карпатських українців і вчаться читати лемківською мовою. Гори наші степи не для нас. Хто глядат, тот находить. Всяде добре, а дома найліпше. Час вшитко лічить, менше гвар, веце роб. Хцешся посварити зу сусідом, пожич му гроші. Вшитко добре, штося добре кінчат. Цікаво, це польська, але написано українською. Лемківські приповідки. У приповідках люди здавна передавали своїм дітям важливу для життя у суспільстві інформацію. І були праві, адже влучні приповідки миттєво запам'ятовуються. Звучала на лемківських пацюрках лемківська мова з головної сцени фестивалю. Летіла над полями долами молитва. Сьогоднішній день і прийдешній. Допоможи вижити на цій іншій землі, куди привезли мене та моїх дітей. Господи, молю і благаю Тебе, не дай пропасти і моїй родині, моїм людям, що пізно посіяли зерна священні. В літі веснують, а коли і що збирати будуть, не знають. На фестивалі було яскраво від посмішок, від емоцій і від чудового вбрання учасників фестивалю. Привіт, дівчата! Що це за фестиваль такий? Лемківські пацюрки. Що ж таке ці лемківські пацюрки? Це як лемківські коралі, це такий великий фестиваль. А це у вас теж лемківські пацюрки? Це лемківська криза. А що таке криза? Це бісромшири та прикраси. Ви самі ці прикраси робили? Ні, вони були вишиті на замовлення. Ви дуже гарно вдягнуті. Розкажіть трішки про свій костюм, будь ласка. Це в нас корсет. На ньому зображені такі як корені, це значить, що то є лемківські наші корені. Лемківські постоли. Їх носили лемки. Лемківський одяг, костюм надзвичайно позитивний. Адже як чоловічий, так і жіночий оздоблений квітковими узорами. Дівочі прикраси та вишивка на одязі з бісеру та блискучих різнобарвних паєток. Має одяг свої особливі назви. Жіноча жилетка – горсет, спідниця – кабат,
Прикраса на шию дівчатам та жінкам – криза або кривулька за формою малюнку. А також традиційні українські коралі – пацюрки. У тебе дуже красивий віночок. Розкажи щось про нього. Цей віночок український, але ми беремо його на лемківські гаївки. Він зроблений із штучних квітів, соняшників, ромашок і маків. У нього є стрічки, які додають красоти віночку. Як називається ваш прекрасний колектив? Гречні фраєрки. Така цікава назва, ніколи не чула. Що це означає? Гречні означає чемні, а фраєрки означає дівчатка. У нас дівчатка дуже файні і дуже чемні. Красиві дівчатка. А що ви співаєте, танцюєте? Ми є колективом музичної школи, значить, відповідно, ми співаємо. І трошечки, щоб було людям цікаво, ми і танцюємо. Ми танцюємо дуже багато цікавих лемківських танців. В нашому репертуарі є коломийка лемківська. В нашому репертуарі було лемківське весілля. Сьогодні ми на фестивалі нашому покажемо лемківські гаїлки. О, а можна долучитись? Звичайно, бачиш, що нам хлопчиків бракує, звичайно, можна долучитися. У нас буде загальна гаївка до саду дівчата, ти будеш уважненько слухати, і коли ми всі підемо в загальну гаївку танцювати, ти можеш до нас долучитися. Почекаємо виступ цього прекрасного колективу на сцені. Та на нашу Анічку світить ясне сонечко, наша бівалелія, наша бівалелія. Ясне сонечко, та на наше полечко, та на нашу шварну Анічку, що зеленім віночку. У хороводі дівчата співають весняну гаївку, якою зустрічали весну на свята Великодня. А тим часом на головній сцені один колектив зміняв інший. Яскраве дійство тривало, пісні лунали, танцювальні колективи запалювали гостей фестивалю та запрошували у танок. А ви танцювали тільки тут, чи ви ще десь їздили? Франківську, в Львові, два раз в Франківську вступали. Ви вже як справжні зірки їздите по всій Україні. А з якими танцями ви виступали? Хтось може відповісти на це питання? Ми виступали з Гуцулкою і з Чардашем. Дуже вам дякую, справді було весело з вами поговорити. Мама мені недавно сказала, що я теж лемкиня. Це теж мій фестиваль. Лемківщина, отики повідав ім'я твоє, страждинна моя. Полетіла б білим птахом, склонитися могила. У церковці запомолити води свіжої се напити. Волем там дитися в рот, в лони матери се сховив. Серед рідного народу машану лемку, і ожиє лемковина, і зашумить буйно овес і жито. Казали лемки, їх переселили з України в Україну. Але тут розсипались лемківські родини по селам, містам великої країни. Пустили знов корені і жили, намагаючись передавати своїм дітям свою любов до далекого рідного краю, до Лемківщини. Тому і приїхали на фестиваль гості з різних міст. Бо там, де живуть лемки, там і створюють свої гурти, співають свої пісні, шанують традиції. Веселі гудаки сьогодні – це колектив з 14 дітей. Назву отримали від поважної лемкині. Ансамбль – бажаний гість на лемківських ватрах. Протягом 14 років співають та грають в Україні та в Польщі. Дитячий ансамбль народної музики «Веселі гудаки». Такі традиційні інструменти – контрабас, акордеон, кларнет, скрипки і сопілки. Ну і дівчатка співають. Під співи, під музику на фестивалі передають майстри-писанкарі свою майстерність усім бажаючим. Адже лемківську писанку завжди можна впізнати за промінчиком-краплинкою, яка є основою письма на яйці. У цій хатині зараз відбувається пленер з писанкарства. Ходімо подивимось, що це. Пленер – цікаве дійство, коли люди творять красу просто неба. Зазвичай так називають роботу художників на природі, на вулиці. Але і писанку писати на свіжому повітрі – добре. Писанка – це письмо.
Кожний штрих, крапля, крапка – це слово, складене в речення, в текст. Це от пісенка для чоловіка. Ну так інтуїтивно писалося писати, бо очевидно свідомості десь сидить, що війна приходить. Дубове листя – це тільки чоловічий символ. Символ честі, слави, доблесті. Рівноременний хрест – це символ життя. Чоловічого, жіночого поєднання зазначало. Того така от в мене пісенка. В середині сонечко – це символ Бога Сонця. Це головний символ лемківській пісенці. Дивіться, як листочки конюшини схожі на цей візерунок. Напевно, пісенки писали іменно з ідеї природи. Ну, не знаю. Саме так. Все тільки з природи бралося. Тут є і краплиночки дощу, і промінчики сонечка, і пелюсточки, що для квіточки, що для от... І для сосунки, чи для листочків. Усе тут переплетено з природою, тому що людина дуже любила цю природу і хотіла, щоб в неї завжди був хороший врожай, здорові дітки, красиві, виходили заміж, довго жили їхні батьки, і все в них було добре у родині. Я бачу, у вас дуже красива вишиванка. Я бачу на ній багато квіток. Я думаю, що це теж взято з природи. Так, а як же? Тому що з природи людина брала найкрасивіше. Вона ж завжди в нас така гармонійна, багряна, така яскравих кольорів. Тому завжди вони, люди хотіли себе прикрашати, особливо дівчата, жінки. Робили собі віночки, робили вишиваночки, запаски вишивали, щоб все в них було красиво. Дуже дякую за цю інформацію. Світіть і пахніть, як квіточки. Дякую. Лемковино моя, лемковино, краю мій, дорогий, чарівний, зруйнували тебе безневинно, але в серці моїм ти живий. Пам'ятаю твої гори кручі, пам'ятаю річки і струмки, пам'ятаю дуби я могучі і смереки, зелені струнки. Я до тебе іду щогодини, серцем лину у край дорогий. Я не можу мовчать і хвилини, поки бачу, який ти сумний. Я благаю Всевишнього в небі, щоб він глянув на рідний наш край, і звертаюсь до нього в потребі. Лемківщині, ти щастя подай. Фестиваль знайомив з мистецтвом, з традиціями, з сьогоденням лемківських родин. І навіть показав виставку картин, створених просто під час фестивалю. Макс, а ти знаєш, що таке планер? Планер? А це коли людина малює картину від початку до кінця за певний час на природі. На, людина не може зразу зрозуміти. Вам нічого не треба робити, тільки тінь на шиї. Отут, до речі, вийшло добре. Бачите? Ви робите просто, шия має бути в тіні, тоді вам лице світиться, файно є. І завершуй, і давай підписуй з другого боку, і давай на виставку вже. Розкажіть, будь ласка, про ваш сьогоднішній планер. Сьогодні ми зробили дуже короткий планер, який триває лише декілька годин. І це французьке слово якраз і означає малювання просто неба. Тут нас оточує набагато більше кольорів. Це змінюється. Змінюється освітлення весь час. Ранок інакше освітлення, вдень інакше, ввечері ще інакше. Художник має полювати за цим освітленням, за зміною кольорів, за зміною світла. І має швидко і дуже вправно малювати те, що він бачить. Малювали перший раз в житті просто неба і малювали людину у краєвиді. Були дві лемківські чудові дівчини з ансамблю «Гречні фраєрки», і вони були в чудових своїх костюмах. Ми зобразили так, якби лемківську дівчину, ну от як колись вона би була. Я навчилась щось в них, вони навчилися щось від мене, і мені здається, що ми всі сьогодні щось здобули. Усього за кілька годин можна створити такий шедевр, якщо є дуже вправний викладач. Дуже вам дякую за вашу розповідь та за таких прекрасних художників. Я вам дякую за цікаве інтерв'ю. На кожному фестивалі завжди знайдеться час як для творчості, так і для пустощів.
Я до вас підійшов подивитися, як ви фотографуєтесь на фоні наших Лемківських гір. І згадав собі свою молодість, як я був малим, в ті часи, буремні часи, і ми покидали свою батьківщину, малу батьківщину, Лемківщину. І я себе тут почуваю на нашому цьому Лемківському полі, в Лемківському селі, дуже прекрасно. Тут наша така аура позитивна, яка надихає нас, і молодих, і старше покоління на майбутнє. Щоб ви продовжили оцю справу, яку ми затіяли, і фестивалі, і зберегти культурну спадщину, і музеї, і все, що можна було зберегти і передати своїм нащадкам. І наша задача є в цьому, щоб зберегти цю етногрупу. Відродити. І не тільки відродити, а і відродити, і зберегти. І продовжувати. Дуже гарно. Перший дитячий фестиваль «Лемківські пацюрки» організували усього за 3 місяці. Відгукнулись творчі колективи Тернопільщини, Львівщини, Івано-Франківщини. Фестиваль зібрав біля 200 дітей та вирував протягом 5 годин. В нашому музеї ми давно цю ідею викохували і планували, щоб діти, лемчатка, мали своє свято, щоб вони відчули себе тут господарями, щоб тут звучала лемківська мова, лемківська говірка. Діти бавилися лемківських забав, їли лемківські страви. Тобто все те, що наші поважні лемки передали і намагаються передати зараз, ми хочемо, щоб діти підкопили. Філософія нашого фестивалю полягає в цікавій ідеї. Була собі велика, красива низка пацюрків, коралів. Називалися вони лемками, гордими народом. Жили вони високо в горах. Була ця низка коралів, але нараз вона розірвалася. І наші лемки, як ті пацюрки, як ті коралі, розсипалися, порвалися по цілому світі. І тільки наші діти, наші маленькі лемчатка можуть позбирати ті пацюрки, пацюрки талянтів лемківських і зібрати їх воєдину. Тому ми зараз тут, тому ми хочемо, щоб діти бавилися і хочемо все зробити для того, щоб був тут своєрідний лемко-ленд. Дуже важливо проводити такі фестивалі, щоб навчати молодь українським традиціям. Тому що народ, який береже свою мову, свою культуру, буде жити вічно. Ви сьогодні приїхали на фестиваль. А вам сподобалось? Мені сподобалось. А що найбільше запам'яталось? Що танцювали і співали. Сьогодні ми будемо тут виступати. Ми будемо співати 3 весняні гаївки. Бажаю вам удачі, щоб у вас усе вийшло. На цей фестиваль щороку буде приїжджати все більше і більше талановитих дітей. З вами були телевітамінки та дитячий фестиваль «Лемківські пацьорки». Па-па! Анічка, лемцяє!